Начуваєтеся, суперники, отамани йдуть. Проект «Українські отамани» – це проект з історією, це вже бренд. Зашкалює адреналін. Домашню роботу зробили, тепер контрольна робота. Якщо все-таки переламає зараз хід поєдинку Бойчук, він буде супергероєм сьогоднішнього вечора. Бойчук виходить і працює. Справа молодчинка, аперкот молодчинка. Сергій! Так! Отамани знову повели! Перемога українців над кубинцями! Неймовірно титулованими кубинцями! Мої емоції – це гордість за нашу команду. Не було ніякого ні страху, ні якихось сумнів. Не робай шаг назад, все время йди вперед. Ніхто не дасть заднього і будуть всі буксувати до останнього. Завдяки такій підтримці тебе відкривається і друге, і третє, і четверте дихання. Це шоу запалює і хочеться просто розривати супротивника. Ну, ще багато груп, ще багато команд, ще тільки все починається. Запустіть цю енергетику потужну підтримки наших хлопців, і вона обов'язково дасть нашим хлопцям ще більше сили, більше натхнення. Вболівайте за українських атаманів, вболівайте за Україну!